остальные слушают. В общем, видите, у нас наш ватман поделен на две части, на два сектора. У нас музыкальное сопровождение, вот это территория дачного. Как бы, ну я ближе к себе, такая проблема. Очень много людей летом ходят на речку, правильно? На старый мост, купаться. Вот. Да. Там есть кимшар, всем известный. И, кстати, будет уборка 23 числа, да, насколько я знаю? Собачий да. Там, но там всегда проблема есть с мусором. Вот у нас здесь изображен, везде он мусорит, он всегда, он круглый год там. Летом его еще больше, потому что отдыхающий с собой не прибирает. Помимо того, раньше в лесу, кто помнит, кто живет особенно на даче, была спортивная площадка, которую со временем выпилили. Там осталось только одни рукоходы. Вот мы считаем, на это нужно обратить внимание, и хотелось бы сделать приспортивную площадочку. Потому что очень многие люди бегают, но хотелось бы там заниматься нокраутом, там современными, так скажем, видами спорта. Что? Да, что у нас опасно? Да, где у нас опасно? А шприцаха, шприцаха, скажите. Да, ну, где его просто взяли, такие спиляли, здесь поэтому у нас такое обозначение, лес, мусор. Потом, что касается дальше, это речка, пляжи для обычных людей, они вообще никак не оборудованы. Нет. Туалет в лесу еще надо. Я же говорю, нет, не туалет. А деревья зачем? Вот, типа, РЖО. Ни туалетов, ни раздевалок, ничего нет. То есть, есть напротив Славна, но это все платно, как мы знаем. А что Славна кирпичик? А, закрыта территория? Славна, да, потому что это там платный доступ к пляжу. Только плата. Ты не можешь пройти и просто покупаться. И вода все равно грязная, така сама, ну, вода, это грязная. Специально є працівники, які зрізають водоросли і так далі. Тобто берег річки, берег на Славі? Ну, платна територія. 10 метрів від берега, вони вичищаються, вирізаються водоросли. А взагалі скільки коштує, якщо ви не вживаєте? 20 гривень. Ні, вже 20 гривень. Ви готові до 20 гривень. Вот. Видите, мусор у нас везде изображен. Есть кто знает тоже, ну, люди из Курки знают, что у нас здесь Пионерский пляж был там такой, где были грибочки от солнца, классный пляж, а там тоже сейчас абсолютно ничего практически нет, да? Молодяга там, молодежный пляж, тоже там все. Здесь у нас вот изображают типа шприцы, бутылки, но это как бы проблема нашего общества. Молодежь тоже. А, и, кстати, мост. Как бы мост, да, даже отремонтировали, все хорошо, но проблема людей, которые любят экстрим, и его любители попрыгать в водичку, это тоже какая-то бы вещь, не совсем здоровая. Туда можно поставить одного из тех, кто зачарован. Не знаю, может быть, быстро все рассказал. Ну, да, это личная спортивная площадка. Выглядит я, просто я трошки когда, это уже последний раз, когда одни из рукоходов спряли, это было уже три. Я очень долго ругался, я не ругаюсь. Как так можно? Я пришел, нету тройника. Нет, его взяли, он болгаркой спиляли. А зачем? Бабка мешала. Металлолом сдали и все. Да там довольно-таки был такие... Хорошие даже. Там тяжелые такие. Ну, надо заплатить. Это такой рукоход, вот такие, знаешь, небольшие. Да, они там были где-то метров 20, там даже так, сейчас там, уже... Там гроши, конечно. Я в жилке только бабки. И то, что на речке не так, что пляж не приспособлен. А можно я добавлю? Самое печальное, что я, когда бегаю в лес, я собирала мусор вначале, так это вообще... Это была моя просто... Везде мусор, я круглый год. У меня просто была такая, я не знаю. А, кстати, такая идея. Может, я собирала этот мусор, огромные мешки оттуда выносила из леса. Вот, ну, выбрасывала, там же баки стоят на дачном. А когда я бежала второй, третий раз, я видела, что опять все, на тех же местах я разгребала вот эти вот именно прям ямы с мусором. Бесполезно вообще. Снова вот все наносились. Там таблички висели, мы какие-то снова. Таблички хотя бы для людей. Может, хотя бы кому-то. Ні. У мене інша пропозиція, якщо можна, переб'ю. Поставить 2-3 камери і злісних порушників. Бери і прибирай. Сьогодні ми тебе впіймали, прибирай. Прийшли з поліцією, з депутатами, з ким там ще. Я согласен, потрібно проводити там акцію. 2-3 рази провести там акцію, та дасть результат. Прибирання? Щоб це було публічно. Ні. Внимання, привернути внимання. Акції на нарушення і факти нарушення. Так, так. Ви просили, заплатіть штраф, пожалуйста. Даже вот эти таблички. Тому що прибирання, як ми бачимо, не дуже помагає. Помагає, бо його зменшує, ну, не накопичується. Ясно. Але великий штраф.
очистки нашого народу нічого не допомагає. Штраф ні, але отработки раз, два поприбирає, третій раз не буде туди нести. Але штраф це точно. Ладно, еще дальше. Нет, вторая часть. Это вот этот красный парк, который у нас занедбанный. Там есть небольшая детская площадка, то есть это очень радует. Но в основном, если брать то, что я спрашивала, то в основном не хватает детских площадок и спортивных. И все хотят, ну, чтобы этот парк был в хорошем состоянии. Потому что девчонки еще подсказали, где-то там есть еще как бы недостроенный фонтан арматура, это опасно. В принципе, для здоровья как минимум. Есть, допустим, так же самое, там, где машинки катались, недостроен, ну, недостроен, полуразрушено здание. То есть вот этот туалет, который спокон веков, сколько я знаю, это целая проблема, опасность, то есть дезинфекция, все остальное. Естественно, ну, закрыт, но, в принципе, тоже как бы там рядом и рынок, рядом масса людей проходит, и тоже как бы ничего нету. То есть, в принципе, он в ужасном состоянии на самом деле. Частично они окультурили его. Вся остальная часть, то есть это, естественно, и разные там травы, никто их током не, как говорится, не убирает, деревья тоже, как бы, если бы их подрезать. То есть это все нужно в надлежащее состояние привести. И тоже и опасно для здоровья, особенно если вечером и неосвещенная территория, и люди, которые живут вот вблизи, я думаю, им тоже не очень весело по соседству жить с таким захолустьем. И вот еще домашнее задание, да, вот я спрашивала людей. Я живу на дачном, в принципе, вообще возле леса. Если бы я такой проблемы не ощущаю, вышел в лес, там подышал. А люди говорят, что у нас как бы мало в городе, все равно зелень, мало деревьев. Да, у нас на самом деле вроде парковые зоны есть, но они не настолько парковые, сколько просто зоны. Фініш буде такий, що хороший ми народ українці, але нам треба навчитися прибирати за собою. Здесь мы сразу прорекламируем 23 апреля уборку. Да. Присоединяйтесь. Надеюсь, все, кто был здесь, понимают это и придут к нам. А то есть, когда выходит наступная команда, я не дораховуюсь, кто точно записался в цьому листику. Немножко поменялись люди. Кто вчера не записался, запишитесь. Кто не записался, тот запишитесь. Да, да. Потому что вы сливку вынимаете. У нас сливку вынимаете. Да, нет. Поменялась система. Один сегодня. Начнем с самого болючего. Річка Блін. Та такого наболівшого, що я його. Я з дітства не бачив нашого стирку чистий. Ніколи не бачив. Але рибу ловлять. А? Але рибу ловлять. Я не знаю, як її ловлять. Як і їдять. Як і їдять, так. Тому що дуже наболівши і велика проблема. Тому що актирка тече по всій актирці. А як її називають просто народу? Всі знають. І це те, що нас. Місце, яке засмучує. І воно засмучує дуже сильно. І потім будемо говорити саме за район парку, Княжі і Альтанка. Місце, яке не те, що занепокоїть, там є безпека, тому що там сидять різна асоціальна молодь, аморальна молодь. І саме Альтанка вже занепаному стані. Ми коли там гуляли, прийшли, лавочка стоїть перекор. Одна отак, третя отак. Ну, ми як культурні поставили, да, поставили і танцюють все робить.
Там, так, ми всі розуміємо, що альтанку, яка побудувала людина для того, щоб її вибрали, що вона вже починає спадати. І, тобто, але також є те, що в даній території нас доволі радує. В минулому році побудували, ну, а саме облагородили цю частину, західний парк. І тому там доволі зараз прекрасні території, стоять лавочки, стоять урни, там все більш-мінні чистенько, стоїть наша добра Рошенка, там дітки гуляють, пари сидять, на мосту мири, ой, на автомостровку миряться, тут все прекрасно. Ну, якщо брати так ніж, от там місце, де хочуть організувати так звану вільну сцену, там зараз все дуже негарно, тому що там різне... обвалюватися може, правильно? Там так. Трішки все нужно дуже благородити. Да. І також проблема і в парку, тому що немає туалетів. Це то, що до них немає доступу, тому що їх немає. Зовсім їх немає. Та й по всіх дірки їх немає. Також десь тут, ну тут буде робитися, говориться, що буде робитися воркаут майданчик. А то зараз паркуристи так, вони просто стрибують по князі, ламають ключиці, як мій друг. По чому стрибають? У нас є другий парк, міський парк, якому я вже в прошлому проєкті говорили, недобудований є фонтан, і він несе небезпеку, тому що там грають мами з маленькими дітьми, а діти можуть, мама може не слідкувати, діти можуть побігти, впасти, там втрачають арматури. І, звичайно, велика проблема по всьому місту, тобто ми позначили взагалі повсюду, в парках, не вистачає міських туалетів. І по вулиці Армійській, Червоноармійська, не вистачає урн. Хоча по всьому місту вони знаходяться, навіть в деяких містах їх занадто багато, то на деяких вулицях їх взагалі немає. Потім за будинок офіцерів, який знаходиться в занедбаному стані, його ніхто не може доглянути. По всьому периметру, якби навколо цього будинку офіцерів, знаходиться сміття, вбита штукатурка. І, як говорили представники з нашої групи, автовокзал, коли приїжджають люди в наше місто, перше, що вони бачать, це ритуальну службу з великою вивіскою, що це там пам'ятник, рятівники, траур. Перша думка про місто буде не дуже позитивна. Тобто, щоб ритуальна служба ритуальні служби вони трішки зробили меншими свої. Ну, взагалі можна зняти цю рекламу, так, щоб вона була не така. Реклама перевищує при. Автовокзал не зрозуміло. Ми без намеку, но поймите, здесь сложно жить и сразу помилить. А что, может, ты приехал, забыл, что там будинку офицерів? Ничего, там вообще. Взагалі там там приватна власність. І наскільки мені відомо, міський голова й досі не вияснив, хто там. Ніхто не були подавали ми запроси, да, є вопрос. Спочатку було якоби дом офіцерів на балансі воєнної, там воно як це називається. Да, там Міністерство оборони, да. Потім вроді як вияснили, що ні, Міністерство оборони. Ми його хотіли попросити, скажімо так, на власні громади. Для цього є певні державні механізми. Тут все понятно. Все це можна зробити і вирішити. Значить, зараз сказали, що воно вже вчасно. Ні, зараз вчасно. Чесний сектор. А чиї ніхто не може вийти. А хто знає, що учасник не знає. Ну, якщо частна особа не приводить його в належний стан і там протягом певного часу, то міська рада має право. Має право. Там є определенні. Дальше, так, да. Останній мінус – це на площаді. Взагалі, за наш автовокзал, можна говорити, він теж не дуже гарний. Останній людина приїжджає, а у нас такий зашарпаний. Ми там відкрию секрет. Автовокзали страшні і в Британії, і в Америці, тому що там дуже часто скупчуються люди, котрим ніде переночувати, і відповідно, на жаль, навіть Європа з цим бореться, тому що нібито вокзал класний, а тільки виходиш на перони, де чекають, ну, куди люди вільно мають доступ,
Там теж і слідчики смердять, і все. Можна розпитати. В цьому плані з євроінтеграцією все хорошо. На вокзалі, але в номері. Ну так, стрьомно. А що, є у нас? Наприклад, поїхали далі, звідти. А останнє це на площі Успенській, там раніше знаходилась, ну, якась така споруда з рекламою. З рекламою, потім її убрали, і люди, які приїжджають до міста, наприклад, в день, це або туманний буде день, вони можуть просто не побачити оце якесь, як сказати, підвищення. Воно то все гарненько. Воно вночі буде світитися, а в день його буде десь. Воно даже ночі не світиться, то есть они сделали з матеріалу просто не світоотражающих елементов, там движение такое есть. Да. Але сейчас оно все красиво, все слава, все прекрасно, але люди, які справді приїдуть до міста, вона може, та навіть якщо вона буде світло, вона може просто відвернутися, подивитися, чи не виїжджає там з другої сторони, і просто наїхати на нього. І так, мета нашого проєкту – збільшення громадських туалетів, збільшення урн, тому що в місті дуже багато таких деяких територій, дуже забруднених. Річка Охтирка, яка є реально дуже забрудненою. Це небезпека. Це небезпека, в першу чергу, для здоров'я. І з нашої групи є люди, які займаються, які, ну, є засновниками, так, скарбничкою майстрів. Вони хотіли б збільшити, якби більш роз... Місці для... Більше, зробити більше місць для, ну, людей, які бажають... Є позитивне місце. Скажіть, якого? Давайте я тобі. Тож, хто раз презентує цю скарбничку, наша ідея, нашу проєкту соціальну. На базі скарбнички майстрів, яка займається виготовленням речей такої творчості хендмейд, да, руками. Тобто надати курси для тих же безробітних, для мамочок, для тих пенсіонерів, які для переселенців, які зможуть в вільний час прийти, навчитися робити ті самі свічки, робити те саме мило, робити ті самі якісь витвори на якогось народного мистецтва, зараз дуже полюбляють символіку, да, народну. І далі, значить, таким чином уже в самій скарбничці продавати ці товари. Тобто це такі курси, де можна навчитися робити щось вдома руками, а далі це на цьому вже навіть заробляти ці гроші. Оце, да, курси з прокоментації. Це наш такий проєкт. Пойдете? Мені кажется, он идет навстречу, у них есть территория, то есть вот этот зал. Помещение есть у нас. Единственное, что нам, ну, может трошки обладнання докупить. Может, це будуть якісь машинки, може бути якась сировина. От на це нам надо. Для машинкою. Давайте ми це проговоримо, бо будемо говорити про проєкти. Зараз ми ще презентуємо картування. Друзі, про позитивні місця, ви теж можете почути. А Горськ вважала, що найчистіше річки України. Де ми зараз? Дуже хороша. Я ж думаю, інші річки не стали чистішими, а вона хоч не все одно, тому що дуже так, заводів зараз не робити, що вона зараз не робить. Друзі, слухаємо третю презентацію. Так, ми вирішили так переобладнати парк Кнежа та деякі школи на Покарному Сі. Візьмемо парк Кнежу спочатку, що чистимо двошки. Це, наприклад, ось є дитяча площадка, це є плюс Кнежа. Також є ось лавочки тут, більш-менш устроєні такі задні книжки, такі більш-менш парк устроєні. Тобто це є також плюс. З мінусів. Візьмемо, наприклад, відсутність туалетів. Тобто їх взагалі немає. Тут можна зробити місце для туалетів, тобто воно тут є. Далі, це тут буде вільна сцена. Вона поки планується. Тут треба насадження більше дерев. Тобто дерев тут взагалі одне дерево, тобто треба більше озелені. Це місто на книжі, яке повернути. Можна питання, що це вільна сцена, об'ясніш? Я розкажу чуть позже, тут проєкт, який, в принципі, ми ініціюємо, як, ну, скажімо, один із проєктів. Розкажу. Так, йдемо далі. Тобто ось площа перед книжею. Тобто це є проблеми клумба радує, але її треба трошки, так би сказати, облагородити. Далі лавочки біля цих дитячих площадок, що на площі стоять, вони вже в занедбаному стані. Тобто йдемо далі, ось ці лавочки. Далі це є альтанка. За альтанкою також озеленення потрібно. Сама альтанка, вона також в занедбаному стані. За альтанкою там нормально.
Кущі. Ну, у нас стоїть, знаєш, у нас стоїть. Там дорожку зробили. Ні, вже не нормально. У нас зараз це під знаком вопроса, то, в принципі, потрібно вияснити. Тобто, там, вроді би, як-то не це, але потрібно вияснити. Так, ну, лучше, лучше. Тут риба насадження. Так, що йдемо? Ось, за, біля нашого ДАІ занедбана ділянка взагалі, її треба прибрати. Там камиши, там мусор біля мусор. Далі це є райрада, вона в занедбаному стані, вона так псує. Трохи видно, що місця. Далі, біля цієї ради. Место, которое ведет от райрады к мостику, там как бы и зимой место очень неудобное, ну как бы опасное, поэтому есть предложение как бы сделать там либо хотя бы какие-то минимальные ступеньки, потому что там с коляской прописано, как-то вообще невозможно, в принципе. Так, далее. Место, где памятник Ленина наш, да. Воно зараз тоже в таком стадии незрозуміло. До того, що працює по самому місця. Прапор нашої держави це гарно. Це є плюс. Ну на кольовому движенні у нас какая большая проблема, мы там тоже как бы идет акцию. Это то, что все пешеходы ходят. Ну как попало, то есть просто вот на круговом движении, там есть пешеходные дорожки, но все идут туда как напрямик. Хотя у нас прямо тут же рядом отдел ГАИ, который ничего не делает, то есть в принципе у нас к ним есть как бы обращение. Да, обращение, ну чтобы как бы повлиять на это. Да, Лидимо, ось за Кнежа есть эти здания, так бы сказать, и для них есть горы мусора, то есть это уже проблема. Далее, водоспад, он забруднен, его треба просто на все почистить. Ну, мы каждый год чистят, но как бы все равно там нужно. Там уже вообще-то свая, по идее, которая лежит. Ее просто нужно вывести. Тут насколько? Дамба называется. Дамба, да, да. То есть ее нужно что-то с ней, в общем, так сказать, сделать, чтобы это было. Там мусор собирается постоянно, либо как-то более аккуратно. Ну, да, вообще не будет. Далее, вот других спад. Также у нас, ну, хотел бы дополнить детали. Ось, если звонить под мостом, если это здесь Станидачна, то там вот такой. Ну це ж навіть не можна назвати такою тропинкою, от, і там буквально є такі два насипи, так званий BMX-парк. Раніше там, коли займалася молодь, там було, там навіть є таке високе дерево, там зробили таку маленьку площадку, з якою можна було зігнатися і показати якийсь ефектний трюк. От, і там можна було навчитися, ну там теж трюк, якщо тебе є велосипед. І там раніше було колись гарно. Але зараз там воно вже дуже занедбаному стані і там, ну. Хотілося, щоб хоч якось би воно напоминало щось людське. От, потім, ось тут планується зробити такий, як так сказати, вихід до річки. Ну, приблизно як буде. Приблизно як в Тесянці, там за кругом двором, там є такий пірс, це типа щось такого зробити. Ну і далі це є книжа, можливо, місце фасад самої книжі в занедбаному стані, тобто якби це можливо. І Цезар, це є так. Цезарь там, скажем так, место, в принципе, хорошее, но есть нюансы, которые можно тоже поработать, чтобы привести его в город. Нормально, что кто-нибудь задумается. А что Дмитрий есть? Что? Еще у нас из того, что как бы ребята сказали, есть у нас скульптуры деревянные, которые как бы считаются очень как бы таким великолепным, скажем так, шедевром искусства. Вот. Но, к сожалению, они уже потихоньку как бы приходят в плохое состояние. Мы сейчас, ну, как бы тоже одно из идеи, допустим, решения, про которое мы будем разговаривать дальше, то мы хотим привести в порядок, обработать их как бы нормальным материалом, чтобы они еще простояли долго. Ну, возможно, провести типа тоже там типа фестиваль, скажем так, людей, которые еще приедут, еще что-то сделают. А вот те были студенты. Студенты из Сумского вроде. Да, то есть, в принципе, еще про седьмую школу. Оскільки час дозволяв, я ще два фрагменти продемалювала, третій не встигла. Це сьома школа. У нас в занедбаному стані чудове приміщення колись було і дуже велика територія. В принципі, збирається сміття, вирізати. Вона не працює, її закрили. І не поставили туди охорону чомусь, я вже з міським головою. Не раз за це. У вас просто приміщення школи стоїть. Да. Просто тупо стоїть. І при тому у нас не тільки одне таке приміщення. У нас дитяча школа стоїть, у нас садок ще там парк є. У нас дюц так стоїть. Хоч ми тебе будемо їхати, то там покажу там. Моя котельня, 4 здання, там просто. Вирізали батареї і все, але я вважаю, що тут можна зробити шикарний спортивний центр. З парком, з біловою доріжкою, щоб можна було. Тому що у мене мої клієнти, це до такусіньких і до бабушок 80-90 років, і всім не вистачає місця, де вони могли б зібратися, позайматися спортом. Бабушки ті самі йогою хочуть займатися під музику. Хотять люди, а ніде, і скільки.
стукаю його, кажу, не радує, дуже погане місце зробили, хоча було класно. А тут приватний сектор, ну вони радують, у них порядок, хоча б біля дворів там завжди порядок. А оце місце, це там, де ми посадили садочок, взяли дозвіл. Вулиця Незалежності, Хвильового, вона ж Лініна Фурманова, угол. Отут стоїть кунг, як він називається. Сказали, що він небезпечний. Кунг, таке з машини, з військової така штука, як кіоск. Сказали, що він радіоактивний. Обіцяли начальник ЖКХ, що перевіряють. Отут стоїть кіоск жовтий. Наскільки я знаю, вони стоять там незаконно, стоїть жовтий кіоск. І туди звозяться ігрові автомати. Знову ж таки, звернулися в ЖКХ, подивимося, яка буде реакція. Тут ми посадили садочок, трошки я садила, трошки сила людей садила, тут посадила вже квіти. Отут доріжка, отут проїздили доріжку. Це колись давно був приватний сектор, побудували 9-поверховий будинок і магазин. Оце ось Клеопатра, так називаємо. От. І отут все заїжджено дорогами. Буквально пару дерев. Якісь добрі люди отут зробили садочок невеличкий. У них там от цього року ще немає порядку, але все одно радує, що там якась квіточка, якесь дерево, вони його обставили колесами, хоч до чогось, я думаю, що їм треба допомоги. І в принципі, якщо зробити цієї доріжки однієї досить буде, або цієї одної по кругу, тут можна зробити і спортивні площадки, і щось таке, ігрові якісь майданчики для дітей. Що я можу роблю? Підтримка трошки. По поводу площаді. Там раніше стояв у нас пам'ятник Леніну. Його потім зняли, поставили ще раз і опять зняли. Якщо вже зняли, то можна було, звісно, якщо вже зняти, то треба щось поставити взамін. Там стоїть небезпечно. Там, наскільки я знаю, на тому місці це територія церкви, вона там раніше. Там, де стояв Ленін, там стояв алтар. Чи приватну власність церкві віддана. І вони там планують, у них є ціла програма, але все коштує час. Там собор вже стоїть. Там, де стояв алтар. Іменно на цьому місці там стояв алтар. Там була колокольна реальність. А Половоя стояла до 70-го року. Так, за вона була. До 70-го і пользувалася. А як вам таке питання, як це в місті, треба прямо з бібліотеки? Скажіть, пожалуйста, що таке відкрита сцена? Давайте я вам розкажу. А читайте, давайте це буде якось більше. Так, це презентація проєкту, ми його будемо презентувати, і я тоді розкажу зараз. Зараз ми будемо переходити до презентації. Я вам дуже дякую. Я вважаю, що такі речі не доправляють наші депутати. Друзі, а де ви є Друзі, а ви всі сьогодні лишилися за сертифікатами, я зараз швидко зроблю перекличку, якщо хтось тебе не знайде, не почує. Скажете, хто у нас є. Яковенко Ірина? Немає. Бабич Сніжана? Ірина? Ірина. Ні, я не знаю. А, немає. Вона, знаєте, немає. Путіна. Мельник Михайло. Ой, Надя. Новікова Аліна. Єсть. Нестеренко Надія. Єсть. Наталя Панах. Панова. Панова. Та вроді сказали Панова. Я просто відразу перевіряю, що... Олег Головачок. Олег. На іншу раку сьогодні вже немає. Єлік Ольга. Так, вона буде. Ніжнік Ольга. Трещенко Катерина. Синіцина Владислава. Шмитов Віталій. Шлем. Люди, неужели мы будем жить в iPad? Правда? Честно.
Гусько Максим. Я вам миску сделаю. А давайте так, это не так. Нет, я вам скажу пароль просто. Сыровка Родиона, есть. Лисова Руслана, есть. А Буховский Микола, есть. Тихо. Маранько Виктория. Мирник Катерина. Доценко Тетяна. Есть. Жабалова Ніна. Є. Шпот Олексій. Бабенко Ігор. Бондар Анастасія. Єстапчук Христина. Хто себе не почув? Хто себе не услышав? Всі? А то останется без сертификата. А кто сегодня тебе пришел? Нет, приведу сертификат. А, где? Давай. Дайте марки, вот белые, зеленые. Это. Подайте, пожалуйста, марки. А где штучка, которая стирает? Стирает, пока салфетку сейчас я возьму. О, мой боже. А я как-то надо уже все поставила. Да, ничего, смотри. Друзья, мы с вами щойно пробігли, да, трошки модуль проговорили щаблями влади про те, що від нас залежить багато чого, а не від. Незалежно від того, яку соціальну роль ми граємо, підприємець, учень, студент, держслужбовець чи ще хтось, ми можемо бути як більш активними, більше використовувати можливості, можемо бути менш активними. Це залежить від нас. І в принципі всі ті проблеми, які ви назвали, це проблеми, які може вирішити тільки громада в цілому. Можна вийти? Запитувати, можна взяти. Ні, вопрос, а де? О, 3 хвилини назад. Ты там занялся девочку, что ты пропустил. Не, ну так где? Место. Вот это. Там, Миш. Правый налево, правый налево. Вот там понятие достижения. Я ж не в Уганді, я не можу погадувати. І саме тому, вирішуючи маленькі проблеми, роблячи невеликі проекти соціальних дій, отак, точечно, ми можемо більш-менш глобально впливати на нашу громаду локальну, на глобальну громаду, якщо ми дивимося під кутом міста, на громаду, якщо ми дивимося на Україну. Ми розкажемо вам про успішні проєкти, які вже реалізовані. Ми розкажемо вам про проєкти, які наразі підтримала Британська Рада. Пробую розказати про всі. І, відповідно, наразі у нас фінансування не 15 тисяч, а 50 максимум, а краще 5-7. Але у вас буде можливість написати власні ініціативи. Я хочу розказати, що взагалі, що таке проєкт, тому що хтось чув це слово, школярі не знають, знали, що це чуло слово проєкт? Що таке проєкт? Бумажка. Це взагалі це якісь дії, які ти хочеш залишити. Щось повідомленням. Це, наприклад, якщо хочеш зробити якийсь об'єкт, ти його наносить на бумагу, розписують себе нього, якби, ну, розписують, якщо це є справи. Дополнительна інформація там ще. Макет справи. Макет справи. Спасибо. Ще. Є думки? Ні. А що починається проєкт, як ви думаєте? З ідеї, звичайно. Проєкт починається з ідеї. Взагалі проєкт може створюватися з двох точок зору. Перше – це проблема, яку ми бачимо, хочемо вирішити, ми починаємо думати, яким чином ми можемо її вирішити. Інший момент – це може бути створено щось тотально нове, у нас виникла ідея, цього раніше не було. В принципі, потреби може не бути, але ми цю потребу створюємо. Ну, наприклад, нам захотілося розвивати нову культуру брейк-дансу, якого взагалі ніколи не було там по серці чи ще. Ну, наприклад, так? І в нас виникла ця ідея, в принципі, місто, можливо, навіть не знало, що в нього є така потреба, але ми запропонували таку от альтернативу. Проєктна заявка Британської Ради, я сьогодні вам її спробую показати. Доки Наталка розкаже, я все це знайду і покажу на екрані, як виглядає проєктна заявка, вона виглядає досить просто. Але я буду розповідати зараз трохи, відходячи від канону того, як ми зазвичай розглядаємо проєкт, буду розповідати про проєктні заявці, щоб вам простіше було потім її писати. Отже,
Проектна заявка на британську раду починається з назви. Назва проєкту сьогодні ми будемо пропрацьовувати, сьогодні назва може бути така чорнова, але назва проєкту має говорити про, ну, давати якийсь основний меседж того, про що цей проєкт. Назва повинна бути як висновлення. Ну, загальні. Да. Назва яка привертає увагу. Да. Ну, наприклад, я коли відправила останню партію проєктів на британську раду, і дзвоню менеджеру, кажу, подивись, будь ласка, він каже, о, да, тут 6 проєктів. І читає там молодіжний центр в місті Ромни, потім там живі шахи, щось там, живе дерево, ще щось там, якісь такі були, біла квітка. Він каже, о, назва мені вже подобається, нормально. Ну і майже всі підтримали, насправді. Я не кажу, що назва там вирішує прям долю вашого проєкту, але ми пам'ятаємо, як корабель назовеш, так на ньому і поплюєш. Тому назва має бути цікавою. Перше. Друге. Друге, у вас буде момент менеджера проєкту. Менеджери проєкту можуть бути один, може бути дві людини. Там, здається, в заявці просять писати тільки електронку. В мене обов'язкове прохання писати під електронкою номер телефону. Тому що якщо мені потрібно терміново з вами зв'язатися, я починаю піднімати купу документів, щоб знайти ваш номер телефону. Тому він має бути в заявці обов'язково. А третій момент, який ви маєте написати і продумати зараніше, це партнери. Що мається на увазі під партнерами? По-перше, партнером буде виступати наша організація. Міська міська молодіжна громадська організація Фундація регіональних ініціатив. Можна з моїми даними, тому що, в принципі, апліканцем є фрі, і кошти впадають на рахунок фрі. І проклади по вашому проєкту ми робимо напряму. Тому, відповідно, ви прописуєте. Але, окрім цього, ви можете прописати партнери вашої громадської організації, якщо вона є. Якщо, наприклад, ви вирішили там проводити, у нас були фестивалі за співфінансування, і там проєкт на 70 тисяч, британську раду просто це 12. Треба показати, що реально решту 55 тисяч нададуть. Тому були партнерські, в партнерах були і Центр дозвілля молоді, і Сумський державний університет, і бізнес-структури, і від цих партнерів були листи підтримки. Це йде обов'язково. Додатком до заявки йдуть листи підтримки. Якщо лист підтримки завжди говорить про серйозність вашого наміру, пишеться він наступним чином. Від структури лист підтримки, що така-то структура приймає, бере участь в організації чи в реалізації такого-то проєкту, такої-то організації. Там, ми вважаємо, що ця ініціатива потрібна там, для міста у вільній формі, але важливо, що це має бути або там у нас, коли підприємці, то вони там зобов'язувалися надати приміщення чи надати там певний спектр послуг, про які ми прописували. Листи підтримки інколи дозволяються, якщо там класна ідея, але, наприклад, собачі вбиральні, коли писали, у нас були листи підтримки від громадських організацій, але у нас не було листа підтримки від архітектури. Тому що ще грошей немає, піди в центр архітектури, з якою взагалі немає ніякого зв'язку, і поясни їм, що нам потрібно дати дозвіл на те, чого ще немає. Це було складно і зрозуміло, що вже після того, як проєкт взяв кошти, тоді вже пішли домовлятися про те, щоб десь їх встановлювати. Але є зворотня сторона медалі. Коли розфарбовували зупинки, ну у нас тут все нормально було, то я розкажу про проєкт, але Дніпропетровська організація подала проєкт по фарбуванню там якихось зупинок ще в березні минулого року. Досі не пофарбували. Не можуть вирішити питання з місцевою владою і, відповідно, гроші виявилися зависти десь там. Тому це є такий аспект. Приклад листа підтримки я вам дам. Це організаційні моменти. І далі у нас іде перше. Аня, можна я додати зразу, що просто коли я ходив по школам і спрашував у вчителів, як би, как ученики будут участвовать на проекте, они же говорят, дети же не могут там деньги получать, нам в школе придется что-то там отчитываться, то расскажи, пожалуйста, как проходит процедура именно со школьниками. Получается, деньги поступают на ваш счет, вы расплачиваете. Чекай, не лезь поперед батькам в пекло. По бюджету я все расскажу, там будет окремо. Извини, просто там, да, спрашивали. Хорошо, спасибо. Взагалі, тому що ми розглядаємо як проєктну заявку, але ваш проєкт дуже часто виявляється, що він навіть не потребує якихось додаткових коштів. Що потрібно домовитися з тими і зробити там проєкт без додаткових грошей.
Тому давайте поговоримо взагалі з чого починається. Вам потрібно зрозуміти, що даний проєкт є актуальним, що він потрібен не тільки вам, як вчора говорили, а ще й громаді. І вам потрібно показати для грантодавця, будь-то грантодавець, будь-то бізнес-структура, в якої ви хочете попросити гроші, чому цей проєкт є актуальним. І тут у нас з'являється слово «актуальність проєкту». Актуальність можна надати перше. Можна казати про статистику, якщо ви знаєте статистику. Можна говорити, описувати взагалі проблему. Її не потрібно писати на три листки в краткості страталанта, але показати, що ви в темі, потрібно. Якщо вже щось зроблено в напрямку вирішення цієї проблеми, це теж треба показати в сфері, в розділі актуальність проєкту. Далі у нас іде, чи далі, чи перед актуальністю, у нас іде мета. Що таке мета? Для чого? Для чого? Для чого? Для чого? Ми це робимо, а ще? Чим мета відрізняється від мрії? Можна дати вже те, що ми хочемо отримати на кінці. Досить конкретні поставлені цілі. Чути і ограничення во времени. Так. Є декілька... Мета відповідає на питання хто, що, для чого і скільки. Якщо ми говоримо про... взагалі про постановку цілей, в принципі, в своєму житті і так далі, є два формулювання. Є формулювання SMART англійське і є формулювання KILO російське. Відрізняється тут, простіше показати, мета має бути конкретна, ізмірима, локалізоване в пространстві, зрозуміло, де це ми будемо робити, і орієнтіроване во времени. Коли, де є? Во времени. Smart, specific, конкретне, measurable, змірімає, achieve, досягаємо, relevant, важливе, там bound теж орієнтована в часі. Тобто ми бачимо, що мета має бути більш конкретною. Я хочу машину, це мрія, до нового року у мене буде автомобіль такої-то марки, такого-то класу. Це мета. Так. Який я оформлю в кредит, але це ще не зараз. Мету, коли ви прописуєте, гарно, якщо в меті зрозуміло, от інколи, як читається проєкт. Відкривається. Ну, по крайній мірі, ми так читаємо. Дивимося. Назву проєкту, ага, хто робить, чи є партнери. І читаємо мету. Інколи мету прочитав, що прочитуєш мету? Не дуже зрозуміло. Відкриваємо бюджет, дивимося, куди просять гроші, а потім вже перевертаємо, починаємо дивитися там етапи реалізації і так далі. Тобто ваша мета має людину хоча б зорієнтувати, що ви працюєте з людьми з особливими потребами, чи ви працюєте з мамами, чи ви робите фестиваль для школярів і так далі. Тобто в якій сфері ви взагалі працюєте і що ви хочете. Не завжди в проєктах прописуються якісь цифри, про які, тому що далі йде там план, реалізація, результати, де прописують, скільки учасників ви хочете долучити, яких цілей ви хочете досягти. Але мета має людям пояснити, про що проєкт, о чому взагалі говорити. Далі у нас будуть важливі етапи, важливі аспекти. Це обов'язково цільова аудиторія, зрозуміло, з ким ви працюєте. Цільова аудиторія. Може обмежуватися, ну, наприклад, коли ми робили кібермайданчик, у нас цільовою аудиторією були діти віком з 7 до 13 років, але при цьому у нас була і робота також з батьками. Тобто вони до нас теж виключно відносилися. Інколи цільових аудиторій може бути декілька, в залежності від досягнення вашого проєкту. Далі у нас є важливі аспекти, такі як план реалізації. Там, здається, є етапи і є план реалізації. Етапи проєкту бувають підготовчий, основний і завершуючий або підсумковий. Що відбувається на підготовчому етапі, як ви думаєте? Збір інформації. Аналітику. Ще, крім аналітики, ще що? Получення можливих дозволів. Ще. Розкрутка. Пошук. Ні, не розкрутка. Давайте розглянемо на прикладі весілля. Ну,
треба місто знайти на зал. Окремий проєкт, попрошу. Хлопець робив пропозицію дівчині. Починається підготовка до весілля. Де тут буде підготовчий, де буде основний і де буде підсумковий? Алло, пап, мам, треба весілля. Все одно. Ведучий відео. Запрошення учасників, мусить вже на той організування. Запрошення гостей на весілля. Погодити місце де? Придумати план дня, де в нас буде виїзна церемонія, не буде виїзної церемонії, як наші гості перейдуть. А невеста у нас в курсі? Невеста вже є, так. Це все підготовчий етап. Зрозуміти, хто з учасників, з гостей прийде, не прийде. Це наші учасники нашого проєкту. Хто буде працювати на весіллі? Буде ведучий, чи буде тамада, чи буде там відеограф, фотограф? Хто буде прикрашати, як ми все це робимо? Це все огромний підготовчий етап, який може тривати інколи від року до одного місяця, в залежності від того, при яких обставинах вирішило дружитися. І відповідно основний етап – це безпосередньо день весілля. Починається він з моменту, коли в четвертій ранку наречена прокинулася, або їй там почали робити зачіску. Це почався основний етап. Вона спить, я її діла. Ні. Або якщо є організатор, то не обов'язково в четвертій ранку прокидатися. І підсумковий етап – це вже коли видихнули, другий день там відсвяткували. Гроші рахують. Це ні, це ще... Ну так, гроші... Ну, от коли гроші рахують, це такий переходящий етап. Це може бути вже, так, дійсно підсумковий. А відбилася чи не? Відбилася? Що сказали гості, чи лишились задоволені, чи вдалося вразити, чи розслабилася наречена і так далі. Це у нас підсумковий етап. А якщо на конкретному етапу буде це вже організація, чи це буде основний етап? Якщо під великі шутки, якщо брати тренінг, підготовчий етап – це реєстрація учасників, надсилання заявок, піар-проєкту, прес-конференцію, розказуємо про нього, з'їхались на тренінг. Почався основний етап. Якщо основна мета наша – чомусь вас навчити. Пройшов тренінг, етап закінчився. Підсумковий, починається моніторинг. Я коли була на стажуванні в Америці, після повернення ми заповнили одну evaluation form, через півроку нам надіслали другу evaluation form, через рік нам надіслали третю evaluation form. Тобто це моніторинг, це фокус групи, це відгуки учасників. В принципі, залежить від того, що ми ставили на меті. Якщо у нас є благодійний концерт, сам концерт – це основний етап, підготовчий – це вже ми порахували, підсумковий – це вже ми порахували гроші, зрозуміли, чого ми змогли досягти і так далі. Це вже підсумок проєкту, написання звітів. Ну, якщо сам проєкт, от я пишу, да, пишу підсумковий етап. Я запланую, що на підсумковий етап? Мероприятие, моніторинг, аналіз, да? Аналіз, моніторинг, пост-піар, тобто це коли вже проєкт закінчився, ви пишете про нього, там, розсилаєте. Може бути заключна прес-конференція інколи, якщо ви вважаєте, що це доцільним, якщо ви чогось досягли, треба зібрати пресу. От у нас ми там розкажемо про проєкт «Лінклейти». Обоє заключним етапом буде це прийде преса, зніме, що ми там зробили, розвиваючий простір, надамо інтерв'ю, підготовка звітів. Можуть бути фокус-групи, але тут треба обережно, якщо знаєте, як з ними працювати, їх писати треба. Якщо не знаєте, як з ними працювати, краще не писати. Тобто те, що ми можемо сказати, що проєкт вдався, вдало чи не вдався. От сьогодні ви будете заповнювати всі evaluation form, хоча у нас проєкт, він дуже такий довгий, але проміжний звіт після кожного тренінгу, якщо в нас немає evaluation form, ми нічого не зробили. Тому без бумажки дуже часто ти покажка. Так, я крутий не був. Ну це реально. Окрім плану реалізації, є дуже важливий момент піар-проєкту. Це вже після, так? Да? Це ви пишете в заявці своїй. Це і довг, це і ось. Що таке піар-проєкту? Ну, розкрутка. Розкрутка, популяризація. Залучення учасників. Давайте пропишемо, де можна піарити проєкт ваш. І от якщо ви вже отримали... СММ, соцмережі. Ще, скажіть, будь ласка, своєму піар-менеджеру сказали. Описування. Хто зареєстрований ВКонтакті? Підніміть руку. Давайте тут же піднімемо. А хто зареєстрований в Фейсбуці?
А, ні, ви яка вона? А хто і де не зареєстрований? Ізгой. Телеграм. Стали вище. Хто це називає? СММ соцмережі. Social Media Marketing. Соцмережі, друзі, обов'язково, якщо у вас якийсь довготривалий тренінг, зробити групу ВКонтакті, групу в Фейсбуці потрібно. Тому що ви можете піарити. Крім того, у нас є група. Обов'язково я вам сьогодні інтернет вімкнуся. Так. А зайдіть, будь ласка, на Фейсбук, у нас там є ці всі Citizens Ukraine, щоб я не була багатословна, я вам покажу. А то там питання буде. Active Citizens. Хватить списувати. І... Citizens Ukraine. Це оце в Україні і Британії саме масштабно, так? Да? Ну, в Україні, мабуть, масштабніше. Ну, в Британії так нічого не робить.